Плюс 50. У Дніпрі побільшало сакур. Наше місто приєдналось до святкування року Японії в Україні. В цьому році ми відмічаємо 25 років установлення дипломатичних відносин між Японією та Україною, і указом президента України цей рік признан годом Японії в Україні. Японія дуже плідно співпрацює з Україною в усіх напрямках. Я вважаю, що сьогоднішня церемонія висадки сакур – це символ цих справжніх дружніх відносин. Дерева висадили на центральній алеї біля монументу слави. 50 саджанців подарували місту японські представники. Сакури повністю адаптовані до клімату нашого міста. Це місто ми обрали, тому що тут відпочивають люди, тому що тут багато приходить молоді, тому що тут можна зробити алею, яка прикрасить наше місто. За практикою, сакури добре приживаються в Дніпрі. Перші з'явились тут ще 20 років тому на території залізничного університету. А у 2015-му символ Японії висадили біля історичного музею. Особливого догляду рослини не потребують. От палів. Потім будемо поливати кілька днів, потім окучимо, весною розкучимо і будемо поливати, і от вам весь уход. Квітінням новосадів містяни зможуть милуватися років через два, запевняють зеленбудівці. А доки, аби у повній мірі насолодитись не тільки японськими рослинами, але й культурою загалом, охочих запрошують й на інші заходи. У нас в місті буде кілька культурних подій. Це буде виступати знаменита оперна певиця, і будуть виступати у нас театр Бунраку, тому всіх милості прошу. Крім того, в місті працюватимуть виставки кімоно, японського паперу та ляльок, демонстрації східних бойових мистецтв та багато іншого. Заходи триватимуть до 12 листопада. Вероніка Орлова, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.